Новий спецпроект «Без проблем» з Богданом Дубовським. Без проблем. Але, на жаль, це поки що не про життя в Смілі. Але що для цього потрібно? Будемо шукати відповідь разом з гостями програми. Тож, дивіться на каналі Сміла ТВ новий проект. «Без проблем» з Богданом Дубовським. Вітаю, це програма «Без проблем» з Богданом Дубовським. Напередодні Дня журналіста 6 червня за дорученням міського голови група чиновників вітає представників медіа міста Сміла з професійним святом. Звучать різного роду привітання та побажання. Але це тільки світлий бік місяця, який місцева влада хоче показати смілянам в своїй повазі до незалежності медіа від зовнішнього впливу. Але, на жаль, є і темний бік, про який ви ніде не почуєте. І саме про це ми сьогодні будемо говорити з директором міськрайонного видання «Смілянські обрії» Косенко Любов Миколаївною. Добрий день. Доброго дня. Днями в мережі Facebook, а сьогодні і у виданні, з'явилось відкрите звернення колективу до міського голови, в якому видання в критичній формі констатували факт непрофесійності та заангажованості міського голови, а також в тиску та погрозах в бік видання. Любов Миколаївна, чим саме викликана поява цього звернення? Ну, все дуже просто. Воно появилося не за один день. Взагалі, нападки міського голови на газету «Смілянські обрії» почалися давно, із часу прибуття в Смілу турецьких інвесторів. Міському голові дуже не сподобалося, як газета виклала інтерв'ю Олексія Григоровича Давиденка про його відношення і про відношення інших людей до турецьких інвесторів. І з того часу він почав предвзято відноситися до газети. Ну, тобто, по суті, тиск і предвзятість відбувається на тлі критичних якихось публікацій і іншої точки зору, ніж у міського голови. Саме так. У нього буває тільки одна точка зору – це його. А всі інші взагалі не мають на право іншої точки зору і не мають права взагалі по-іншому думати і писати, і говорити на сторінках газети, на сторінках Фейсбуку. І це ми дуже бачимо. В якій самій формі от відбувається цей тиск на видання? Як це відбувалося взагалі? І коли це от почалося так в такій острій формі? Сама остання крапля – це відбулося 4 червня, десь о 5:30 вечора у дворі міської ради. Коли мер побачив мене, я під'їхала до міської ради, він був дуже розлючений, я не знаю, що йому саме не понравилося, але він почав погрожувати, що газета взагалі веде себе некоректно. Я так розумію, некоректно – це тому, що не хвалить мера за його здобутки, мабуть. Почав розказувати, що він викине мене із приміщення, що він повиключає нам рубільники в газеті, щоб не було світла, що він поміняє замки в дверях, щоб ми взагалі не мали ніякого доступу. Ну, ми йому порадили подати в суд. Досить дивна така поведінка на тлі мільйонних боргів водоканалу, на тлі відсутності платежів по реструктуризації заборгованості Сміла Комунтеплоенерго. І от розумієте ситуація, що взялись за вас. Це що найбільша проблема? Я думаю, що він з його точки зору він уже навів лад в місті. От уже він медикам зарплату виплатив, з боргами по водоканалу розібрався, з теплокомуненерго розібрався, і тепер уже дійшов до СМІ, до смілянських видань. До незалежних СМІ, які не фінансуються з бюджету, до речі. Да. Не фінансуються з бюджету, він уже рішив навести порядки на нашому підприємстві, саме у газеті. Ну, він не розуміє, що він до нас абсолютно ніякого відношення не має. І ми не будемо писати лише те, що він хоче. А ми маємо висвітлювати на сторінках газети думки всіх – і депутатів, і жителів, і його як мера, і тих інвесторів, зовсім всіх, хто звертається в газету, а не його. Ну, йому це… Ми бачимо, що він сьогодні неврівноважений, і він, і це всі люди розуміють на сьогоднішній день, що отака поведінка, вона зовсім не красить мера, а тільки доказує про те, що він не впевнений у своїх діях, і у нього немає підтримки ані з боку депутатів, ані з боку ЗМІ, ані з боку навіть тієї групи людей, яка його раніше підтримувала. Я думаю, саме через це він знає, що він втрачає свої позиції, він починає отак відноситись. Ну, в своєму зверненні ви ще зазначили про так звані кишенькові видання, які
підгодовуються міським бюджетом. Що ви мали на увазі? Да, ми все це розуміємо, і це історія вже така з бородою. Ми ж знаємо, що був і Смілянський обрій, і КП «Медіа-центр», яке у собі має газету «Сміла» і радіо «Тясмин», вони були, і ми були, комунальними підприємствами. Але в той період, коли прийняли закон про роздержавлення саме друкованих засобів масової інформації, у нас не було вибору, ми мали його виконати. А так як закон не передбачає виокремлення одного із видів діяльності, ми, щоб виконати цей закон, повністю пішли по шляху роздержавлення і повністю стали приватним підприємством. КП «Медіа-центр» не захотіли йти таким шляхом, і вони залишилися комунальним підприємством. Але в свій час, коли був Гончаренко Олексій Петрович, заступником міського голови, він це дуже добре розумів, що як тільки вони почнуть фінансувати газету, відразу наступає кримінальна відповідальність. І він все-таки їх змусив роздержавитися. Вони просто зареєстрували газету «Сміла» як нове підприємство, а радіо і телебачення осталося комунальним. Але до цього часу мер вважає, що газета «Сміла» теж комунальна. І ходять такі слухи, що він дає всім вказівки, треба оприлюднювати всі документи, які підлягають до оприлюднення міської ради чи виконавчого комітету, лише в газеті «Сміла», тому що вона наша. Я їм поодносила листи про те, що згідно закону про роздержавлення, стаття 12 пункт 3, пріоритетне право на заключення договорів для висвітлення діяльності мають саме реформовані засоби масової інформації. Мені всі сказали, що це взагалі для них не аргумент. Закон для них не аргумент, у ЦПК там самі собі закони свої, і на цьому вони... Тобто ніякої реакції не було? Все так було, так і залишилось? Абсолютно. А скажіть, будь ласка, стаття 171 Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній та професійній діяльності журналістів» передбачає штрафи для осіб і посадових осіб від 50 неоподаткованих мінімумів до 5 років позбавлення волі. Чи звертались ви і чи плануєте звертатись на дії міського голови стосовно до видання? Да. Як тільки вони прийдуть до нас і почнуть нам виключати світло, чи вони там будуть якісь дії проводити в плані там заміни замків чи недопуску нас до робочих місць, обов'язково. Можливо, це вже треба зробити, щоб не допустити до цих дій таких провокативних? Можливо, якщо ми до були вас погрози, то це вже є ознакою певною. Можливо, ми до вас дослухаємося і так і зробимо. Любов Миколаївна, на вашу думку, на чому повинні ґрунтуватися стосунки влади, місцевої, зокрема, і представників ЗМІ в регіоні? Основні які засади повинні бути? Мають бути демократичні засади. Ніякі керівники міста не повинні втручатися у роботу взагалі ніяких засобів масової інформації. А таке відношення мера, яке є на сьогоднішній день до нашого видання, це ми рахуємо, що це найвищий прояв демократії Олексія Олександровича до всіх засобів масової інформації в місті, які на сьогоднішній день є. Адже ми ж знаємо, що голова Національної спілки журналістів ще в 2005 році Ігор Лупченко сказав свого часу, що на журналістів тиснути не можна, і не можна їх заставляти абсолютно викривлювати інформацію. Коли влада не втручається в роботу журналістів, це є прояв роботи мудрої людини, розумної і перспективного політика. А ми ж на сьогоднішній день знаємо, що Олексій Олександрович збирається все-таки приймати участь у виборах до місцевої ради чи на міського голову, які будуть відбуватися у нас 25 жовтня 2020 року. Взагалі, у квітні 2020 року газета налічує вже 101 рік свого існування. За часи існування газети змінилося не тільки багато мерів, а навіть Україна здобула незалежність. І незважаючи на те, хто приходить до влади, ми цінуємо своїх читачів і працюємо для читачів, а не для представників влади. Лише читачі нам можуть дати гідну оцінку нашій роботі. Для того, щоб було без проблем, представники влади повинні зрозуміти, що ЗМІ працюють не для них, а для громади, щоб кожен міг знати про ситуацію в місті та зробити свої висновки. Без проблем. З Богданом Дубовським.